Тієї осені зі мною сталося диво. І все змінив прекрасний день життя. Бо я дізналась, що Господь дав сина, подарував малесеньке дитя. І от тепер ти виріс чоловіком, вродливий, добрий і розумний син. Я буду Бога славити до віку у молитовнім трепеті хвилин. Мій захисник, моя міцна опора, якби ж ти знав, якби ж ти тільки знав, як ти мене у радості і в горі на цій землі тримав, мотивував. І я не мала права впасти в відчай і понад силу ще робила крок. Моя любов до тебе про це свідчить. І от тобі вже 30, мій синок. Я подолаю відстані, дороги, думками, словом, поглядом очей, щоб обминули сльози і тривоги, щоб зустрічав лиш праведних людей, щоби твоя сім'я була щаслива, тебе любили, ну і ти любив. В душі хай буде віра, Божа сила, щоб ти в цій силі по землі ходив. Живуть ці мрії в серці материнськім, і вірю, простеляють тобі шлях. І всім, кого ти любиш, твоїм близьким, хай посміхнуться сині небеса. Мені насправді лиш одне потрібно – це знати, що з тобою все гаразд. А зараз знов вітаю принагідно і кажу, що люблю у котрий раз.